Ханау – містечко, де народилися Якоб і Вільгельм Грім – найвідоміші збирачі казок Німеччини. Червона шапочка, попелюшка, білосніжка, Рапунцель. Всього вони записали і обробили понад 200 казкових історій, переведених пізніше більш ніж на 170 мов світу. Саме з цього міста починається відомий туристичний маршрут, який називається «Дорога казок». Місто Штайнау. Тут брати-казкарі Грім провели дитинство. В їхньому будинку зараз працює музей, а на площі перед ратушею, де вони часто гралися, у 1985 році було встановлено казковий фонтан. У місті Касель Грім прожили чверть століття. Саме тут вони записали і обробили більшість своїх казок і легенд. Їх творчості в цьому місті на річці Фульда присвячений музей «Всесвіт братів Грім». Вниз за течією річки, там, де вона зливається з везером, розкинувся лісовий масив Кауфунгер-Вальд, в якому відбувається дія багатьох казок братів. Недалеко знаходяться руїни стародавнього замку Ханштайн, що служили, як свідчать легенди, притулком для лицарів-розбійників. Перша письмова згадка про Геттінген датована 953 роком. Брати Грім були професорами тутешнього університету. Один із символів міста – бронзова фігурка гусячої пастушки, яку цілують тутешні аспіранти після здачі іспитів. Місто Гамельн є місцем дії всесвітньо відомої казки про гамельнського щуролова. У центрі збереглося багато будівель в стилі Везерського ренесансу. В середині травня, посередину вересня в місті відбувається казковий фестиваль з вуличними виставами. Завершує казковий маршрут місто Бремен з добровідомою нерозлучною компанією бременських музикантів. Брати Грім записали цю історію на початку 19 століття. Сьогодні в Бремені можна знайти багато пам'ятників знамениті четвірці – Біслюку, Собаці, Кірці і Півнику. Катерина Майор, голова громадського об'єднання Миколаївська обласна центральна спілка німців і німецької молоді Відергебурт. Її сім'я у спільноті німців Миколаєва з 1994 року. Вже протягом 7 років бере активну участь в організації роботи спілки. Життєва позиція – кожен здатен зробити наш світ кращим. Доброго ранку, або guten morgen, те, що пам'ятаю, можливо, зі школи, ще зі шкільних років. Рада вас бачити у нашій студії. Сьогодні нас чекають нові слова. І, до речі, із нами на паралельній нашій студії будуть допомагати вчити це Сергій Зубов також. Доброго ранку і вам. Доброго ранку. Так, ну що, Катерино, отже, сьогодні у нас така класна тема – казки. Так? Чому вирішили надати нашим глядачам саме цю тему сьогодні? Guten Morgen. Говоримо про казки. Чому? Тому що це основа німецької культури, це те, на чому зростають діти, як вони вчаться соціуму, сприймати світ навколишній. Це є метою написання цих казок. Коли Вільгельм і Якоб, Якоб старший син, Вільгельм молодший син, вони писали ці казки, вони мали за метою розповісти дітям, що життя, воно багатогранне. Воно як і добре, як біле, так і чорне, так і сіре. Тому читаючи ці казки, навіть дорослі можуть побачити, що це дуже такий серйозний матеріал, це зображення життя. Це, мені здається, коли дорослий, воно якось інакше взагалі все трансформується в голові і по-іншому навіть читаєш ці казки. Отже, давайте все ж ті, що нам звичні назви, так от будемо читати все ж німецькою, вчитися, я також разом із вами, тому що до нашої бесіди намагалась прочитати, це важко, складно, але я думаю, Катерина мені в цьому допоможе сьогодні. А вже ж, ну скажу, казки, вони не тільки для дітей. Перші казки писали для дорослих, а вже потім їх трансформували для навчання дітям. Отже, найпопулярніші казки, які ви бачите, можна пов'язати з першою казкою «Das Dornröschen», це «Спляча красуня». «Das Dornröschen», «Dornröschen», yes. Я це змогла вимовити, так, «Das Dornröschen», «Спляча красуня». Ну, «Спляча красуня», мені здається, звучить все одно більш мелодійно, так гарно, але все одно цікаво німецькою звучить саме ця назва «Dornröschen». Я думаю, у вас це теж вдасться, як і в мене.
Означає, що це дівчина у Шепшині. Замок був окутий Шепшиною, угу. І принц не міг здолати цю дистанцію. Є варіант Шарля Перо Дорнрьошен, а є варіант вже німецький братів Грім. Тут є сюжетна лінія, вона відрізняється. Можу розповісти докладніше або йдемо далі. От в чому саме різниця у двох? Різниця в тому, що у братів Грім закінчується все весіллям, а у Шарля Перо є ще продовження, коли дружина його вже, красуня, яка прокинулась, вона поселяється в будинку матері свого чоловіка. І її спіткає дуже тяжка судьба. Навіть мачеха, ця матір, вона хоче з'їсти цю красуню і дітей. Ого, наскільки розгорнувся сюжет. Так, сюжет дуже незвичний для нашого часу, але так було зображено це у Шарля Перо ще у 18 столітті. Цікаво. Наступна. Чи у 17 столітті. У 17-му, так. Спляча красуня є такий ще шлях. Є у Німеччині розроблений туристичний шлях. Він так і називається. Шлях сплячої красуня. Це один шлях. І другий шлях – це шлях пані Метелиці. Є ще одна казка, коли вважалось у давнині, що сніг падає не просто так, що є якась жінка-метелиця, вона збиває подушки і тоді йде сніг, ніби пір'я. На цьому шляху можна побачити більше 40 міст, в цілому 65 населених пунктів. Це 600 кілометрів, простягається цей шлях на 5 федеративних землях. І початок він бере у місті Ганау, де народилися брати Грім, і закінчується у місті Бремен, яке відоме ще однією казкою, яку ми сьогодні згадаємо. Так. Наступна у нас казка «Барон Мюнхгаузен». Так. «Барон Мюнхгаузен» ми вибрали тому, що це пов'язано навіть з Україною. Так, написав її Рудольф Еріх Распе. І ще є продовження, чи краще сказати, ще один варіант «Бургер» письменник. Вони написали ці книжки, основуючись на реальних, так би мовити, подіях, коли відомий воєнний діяч їхнього часу, барон Мюнхгаузен, він розповідав небилиці про те, як він подорожував Росією і світом. Є припущення, що він був навіть в Миколаївській області і захищав фортецю Очаків, брав участь у поході російсько-турецької війни за прохід у Чорному морі і брав участь у поході Мініха. Як цікаво, так? Як поєднуються всі ці факти, що є. Але от як читати також, не так вже і складно. Барон Мюнхгаузен, так? От наче так і є вимова. Так, не треба перекладати, все дуже добре. Тут все просто, не так, як зі сплячою красунею. Тут набагато простіше і цікавий сюжет. Давайте переходити до іншої також у нас казки. Інше складніше, тут необхідний переклад, але якщо б ми казали про Рапунцель німецький, це теж так само тут переклад не потрібен. Але тут, да, не кожен здогадається, що Дас Шневітхен – це, як ви бачите, Білосніжка. Да. Вона не одна, вона з всіма гномами. Унзібен Цверге. Я навіть боюся спробувати вимовити просто слово Білосніжка. Ну добре, Дас Шневітхен. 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 Дас Шневітхен унді Зібен Цверге. Да. Шнітхен – це діалектичне слово, шне – це сніг, біле як сніг, а вітхен означає на нижньосаксонському білий, вайс. Чому залишили саме діалектний варіант? Бо є ще одна казка – шне вайсхен унд розенгот. Це сюжет, коли дві сестрички зустрічають медведя, який їх спасає від злого гнома. І після цього медведь стає прекрасним принцем, одружується на одній дівчині, а друга дівчина виходить заміж за його брата. Ось такий щасливий кінець. Слухайте, так багато різних сюжетів є. Отже, є дві білосніжки, так? Дві білосніжки є в німецькій культурі. Наступне у нас попелюшка. Також не дуже то і просто читати. Das Aschenputtel. Aschenputtel. А, тут «л», ще не забувайте, тут
видно Ашенпутен. Das Ашенпутен. Так, вона відома як... Добре, виходить, дякую. Вона виходить як європейська казка, тому що є вона як в німецькій культурі, так і в багатьох культурах світу. Є навіть теорії, які розповідають, що цей сюжет простежується в Єгипті, в Китаї, в Кореї. Отже, по всьому світу відомий цей сюжет. Тому можна припустити, що ця дівчина дійсно існувала, яка вийшла заміж за чарівного принца. Є розбіжності також у сюжеті. Наприклад, у братів Грім попелюшка просить щастя і вдачі не у феї, як це у Шарля Перо, а у дерева, яке виріс на могилі матері. Вона приходить з цього дерева і питає допомоги. Так, давайте швиденько зачитаємо останні дві, тому часу, на жаль, не вистачає розглянути. Дуже цікаво все. Отже, червона шапочка. Це те, як я себе часто називаю також. Як же ж її читати німецькою? Das Rotkäppchen. Rotkäppchen. Das Rotkäppchen. Rotkäppchen. Боже, ну, змогла, прочитала. Дуже добре. Rotkäppchen, рот – це червоний, а Käppchen – це шапочка. А, ось так все просто можна запам'ятати, собі просто аналогії так робити. І останнє, те, про що і в нашому сюжеті також вказувалося, те, що ми вже згадували, так, сьогодні. Так, це «Bremer Stadtmusikanten», це дуже улюблена казка і в Україні, завдяки мультфільму відомому. І я думаю, всі на слуху мають ці пісні, які ми чуємо в телебаченню. «Die Bremer Stadtmusikanten». Ну, я спробувала, змогла. Даю слово нашому гостю сьогодні. Пан Сергій, скажіть, на якій казці виросли ви? Большое спасибо. В дитинство мої улюблені казки. Читав в дитинстві мені казки, та сам я дуже багато читав казок. Виріс, маю свого маленького, маленьку дівчинку, як вона бажає, я читаю казки. На українській мові це і спрячу казку. Барон Мюнхгаузен, ти шві... Schneewittchen und die sieben Zwiege. Это есть немецкие сказки, они международные. Як то на території України, так і на інших територіях вони дуже популярні. Дякую вам, дякую, що завітали сьогодні до нас, поділилися. Не встигаємо, на жаль, все розглянути, але я думаю, якщо б було більше часу, ми б більше заглибились у всі сюжети. Я вам дякую, Катерино, за цей новий урок. Складно вимовити, але ви бачите, все реально. Якщо кожного дня тренуватися, якщо собі десь записувати, вчити, читати, то все це реально. Ну, у мене навіть в ефірі за декілька хвилин це вийшло, тому я впевнена, що у наших глядачів також так вийде. Катерина Майер, голова громадського об'єднання «Відергебурт» та наш гість Сергій Зубов сьогодні були у нас в гостях. Я дякую вам.